Відомий український телеведучий та шоумен Олександр Педан разом з донькою Валерією навідались до Закарпаття в рамках проєкту «Універчик». До 10 українських вузів, які відвідав Олександр Педан, потрапив і Ужгородський національний університет. Спочатку ми обрали Закарпаття і Ужгород, як місто, яке я дуже люблю, і як місто, ну, як цілий регіон, які обов'язково треба було показати, розкрити. От. А вже в регіоні ми знайшли Ужну, як, напевне, що найбільш потенційно підходящий університет. Як пояснює Олександр Педан, цей вуз найбільший на Закарпатті, налічує найбільшу кількість студентів та має широкий вибір спеціальностей. Інспекція Ужну тривала 2 дні. Перший день ми знімали університет повністю, а другий знімали вже місто. І розкривали Ужгород як потенційне місто для життя студентів. Саме що вони можуть тут знайти після навчання або під час навчання, де вони можуть харчуватися, гуляти, як то кажуть студенти, тусити і навіть потім знайти роботу. Олександр та Валерія відвідали понад 10 локацій, серед яких головний корпус УЖНУ, ректорат, факультет історії та міжнародних відносин, факультет здоров'я та фізичного виховання, гуртожиток і навіть лабораторію космічних досліджень. Олександр відзначає, побачив багато плюсів. Дуже потужний університет, він дуже сучасний, молоді викладачі, сучасний підхід, молодіжні співпраці з міжнародниками. Тобто, ну, в нас не так багато університетів, в яких студенти можуть на один семестр переїхати навчатися за кордон і навіть отримати потім подвійний диплом українського зразку і європейського. Під час візиту до гуртожитку Олександр та Валерія взяли участь у відеоподкасті студентів-журналістів, а також дали інтерв'ю. І там ми говорили про все-все-все, причому інтерв'ю давав не тільки я, а ще й Лера, моя донька. Тобто це було прям цікаво. Я думаю, що студентам буде цікаво винести звідти дуже багато корисної інформації. Студенти-журналісти та рекламісти 3-го курсу знімають серію відеопроєктів в рамках навчання. Олександр з донькою стали учасниками. Це насправді дуже відбувалося дуже швидко і дуже спонтанно. Тобто ми сидимо, пишемо відеоподкаст, говоримо про серіали, хто які дивиться, які там рейтингові. Тут відкриваються двері, заходить Олександр Педан. О, то ви що тут знімаєте? О, це я прийшов вас знімати, а ви, виходить, мене знімаєте. Ну і студенти швидко зорієнтувалися, взяли стільчик додатковий, поставили Педану, сідайте і давайте поговоримо з вами про серіали, які ви дивитеся, які дивиться ваша дочка. Освітній тревел-проект «Універчик» стартує вже навесні. Там покажуть реалії життя українського студентства, зокрема і тих, хто здобуває освіту на Закарпатті.